Британська розвідка вважає, що інциденти на російських аеродромах в глибині території Російської Федерації свідчать про труднощі у Росії з тим, аби закривати усі потреби наявними засобами протиповітряної оборони. Розвідка нагадує, що вранці 26 грудня військовий аеродром в Енгельсі один з тих. Де базуються російські стратегічні бомбардувальники, вдруге за останні три тижні зазнав атаки, нібито безпілотниками. Росія тривалий час з великою увагою ставилася до підтримання передових наземних систем протиповітряної оборони, та зараз стає все більш очевидно, що Російській Федерації не просто протидіяти повітряним загрозам в глибині російської території. Перший виклик для Росії, можливо, велетенська потреба у сучасних системах протиповітряна оборона середньої дальності, як Панцир С1, які могли би зіграти основну роль у протидії безпілотникам, окрім як для точкового захисту стратегічно важливих об'єктів, як Енгельс. Ці системи зараз необхідні у великій кількості для прикриття польових штабів поруч з лінією фронту в Україні. Зазначає розвідка.